А вони живуть там чи просто приїжджають? Ні, ну ті типу строїться. Це просто вже десь місяця. Осінню тільки почали строїтися. Осінню почали будуватися і вже збудувались, так. Да. А гарно в них там ви були всередині. Так. Да. То вони тут не залишаються, просто приїжджають, да? Так в день будувати. Ну, це тут уже зовні, вони нам вже всередині. Я просто ну, останній раз був на Колядах, це мама з татом вже були. Вже недавно так приходять. А так на Колядах останній раз був. То ще типа, тільки нижній підвал все було гарно стояно. Зараз може вже всередині все построєно. А ви колядувати ходили? А хто там був, коли ви колядувати приходили? Є мама, багато гостей, і дядя Сережа тут там. Заробити було дуже легко. Багато вам дали грошей? Зразу всі гості понадавали. Багато. Там десь за один заход 400 гривень було.